Японська марка Mazda представила абсолютно новий позашляховик CX-70. Mazda вдвічі скорочує кількість середньорозмірних позашляховиків, випускаючи новий та великий кросовер, який фактично є дещо укороченим варіантом CX-90, але з 5 місцями замість 7. Новий позашляховик також успадкував платформу, силові агрегати та більшу частину кузова флагмана CX-90. Тим не менш, є кілька відмінностей у деталях між моделями Mazda. По-перше, CX-70 має трохи більше спортивного стилю, з більшим використанням глянцевого чорного кольору, ніж хромований CX-90. Зокрема, у чорний пофарбовані корпуси бічних дзеркал заднього виду, рейлінги на даху та ручки дверей. Також чорним глянцем покриті кишені опціональних 21-дюймових дисків коліс. Зменшеної версії дісталися чорні сітчасті решітки радіатора і сітчасті вставки в передніх повітрозабірниках і бампері. Задній бампер також отримав новий дизайн із штучними вентиляційними отворами по кутах. Моторна лінійка CX-70 повністю запозичена у старшого CX-90. Базова версія кросовера комплектується 3,3-літровим рядним шестициліндровим двигуном із турбонаддувом віддачею 280 кінських сил та 450 ньютон-метрів. Для високопродуктивної версії S віддачу двигуна збільшили до 340 кінських сил та 500 ньютон-метрів. Також доступний плагін-гібрид потужністю 300, 23 кінських сили та 500 ньютон-метрів із силовою установкою на базі 2,5-літрового 4-циліндрового мотора. Бензиновий двигун доповнений 68-сильним електродвигуном та літій-іонною батареєю ємністю 17,8 кВт-годин. CX-70 буде дещо легшим і трохи ефективнішим за 90-й. Запас ходу тільки на електриці приблизно 50 км для версії плагін-гібрид, як і комбінований показник витрати палива 9,5 літрів на 100 км для шестициліндрового двигуна. Повний привід стандартний у всіх версіях. Коробка передач, 8-ступеневий автомат. Тягове посилення для версій із шестициліндровим мотором 2268 кг, для гібрида 1588 кг. Новий кросовер виявився більшим, ніж очікувалося. У довжину він досягає 5100 мм при колісній базі 3120 мм, а різниця з CX-90 у лічених міліметрах. Усередині CX-70 виглядає дуже схоже на CX-90, принаймні до того, як ви зрозумієте, що третього ряду немає. Доступна червона шкіра з чорною акцентною смугою є ексклюзивом CX-70, що доповнює чорний інтер'єр з контрастними червоними швами на дверних панелях і кермі. Сіра пластикова окантовка з надрукованим мотивом із вуглецевого волокна відволікає увагу від інших відмінних матеріалів кросовера. Mazda, можливо, запропонує від CX-90 декоративний рядок на панелі приладів і обробку з натурального дерева, принаймні як опцію. CX-70 має майже таке саме обладнання, хоча це перша Mazda, яка включає інтеграцію Amazon Alexa в інформаційно-розважальну систему. Це забезпечує голосове керування деякими вбудованими функціями, наприклад, клімат-контролем та інформаційно-розважальною системою, а також синхронізується з домашнім обладнанням, яке підтримує Amazon. Новинка також має адаптивний круїз-контроль і функції вирівнювання смуги руху. А якщо людина за кермом не реагує на набір підказок і попереджень, що посилюється, автомобіль поступово зупиниться на своїй смузі і включить аварійну світлову сигналізацію. CX-70 – це вже третя модель Mazda, побудована на задньопривідній архітектурі з поздовжнім розташуванням двигуна. Остаточні технічні характеристики, як і вартість нового кросовера, не оголошені, але справедливо припустити, що CX-70 буде дешевшим, ніж CX-90. Попередньо, базовий Mazda CX-70 коштуватиме $38 тисяч, топова комплектація – десь $57 тисяч. У продажу п'ятимісна новинка з'явиться пізніше цього року. Варто зазначити, що 90-й успішно стартував на північноамериканському ринку минулого року.
Ця модель продавалася з весни і за неповний рік розійшлася в кількості трохи менше 31 тисячі екземплярів. У новинки від Mazda є всі шанси повторити цей результат. У самій компанії покладають на кросовери великі надії та розраховують, що до 2025 року щорічний обсяг продажів має досягти 500 000, тоді як у 2023 році цільовим показником було 350 тисяч автомобілів. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!